І у нас сьогодні ще один поєдинок дуже цікавий відбувся. Футбольний клуб Львів зустрічався з Ворсклою. Це був домашній поєдинок, тому що перший поєдинок зіграли у Львові. Готувався тоді стадіон Ворскле. Як наслідок, домашній поєдинок команда Бакалова зіграла у Полтаві і поступилася, в принципі, у першому таймі, пропустивши два м'ячі. У другому таймі мали можливості реалізувати свої шанси, але цього не сталося. Давайте дивитися. Після сенсаційної перемоги над Динамо команда Бакалова нічого не змогла зробити. Чотири жінки сьогодні обслуговували цей поєдинок. Це перша в історії футболу? Але я розкажу потім. Давай, ну, давайте інтригу збережемо. Все-таки дивимося зараз сам футбол безпосередньо. Момент був у Малинових. Бачите, м'яч влучив попереччину. Бруно, да. Перший тайм провалили футболісти Львова. Уже, в принципі, в першому таймі Полтава зробила дуже хороший задел. От гол називається... Як називається? Привез сам себе. Один отдал, Мартан, один отдал передачу, другой очень робко пошел на мяч, но не может центральный защитник так пропускать. Ну и Коломойц, надо дать должное, протаранил, ну и Рябинок, который не выключился, и вторым темпом уже направлял мяч в пустые ворота, а там Адамюк уснул на дальней штане, хотя я был ближе к мячу, но почему-то не успел к рывку футболиста Полтавы. Ну и вот в этой ситуации Коломойц посмотрел, навесил. Мартан опять не рассчитал траекторию. Якубу просто расстрелял вратаря. Радость. Здорово разобрался. Ну, дуже здорово очень разобрался. Хорошо обработал. Подивите, персональные болельщики радуются, танцуют, барабаны. Ну, гол, конечно, нельзя давать так спокойно подавать. Расчет нерасчетливо. Ну, вообще полностью провалили первый тайм. И снова Мартан. Бачите, Мартан програв. Мартан, да. Злой гений в обороне футболистов Львова. Ну, хорошо забил. Прийняв м'яч і там просто пройшов вратаря, розстріляв. Колоритна радість, колоритна полтавська радість. Бакалов, безперечно, у розпачі, тому що він сподівався, що після матчу з Динамо команда, ну, якби піде вперед, а у команди стоять цілі потрапити в шістку. Тут момент, ну, я ж... Спорний був епізод. Я схиляюсь, що пенальті не було, Олеже. Я теж соглашусь, що пенальті не було в цій ситуації, тому що якщо був перший на м'ячі, ну, на якісь долі секунди там раніше, тому Адамюк зіграв і м'яч, і немножко в ногу. Пенальті там не було. Воно не явно, воно не стопроцентне. Ну, але у другому таймі футболісти, які були номінальними господарями, але насправді гостями цього стадіону, мали шанси. Встрепінув, видно, і хорошо Бакалов в перериві. Сумів настроїти, і слова знайшов. Совсем друга команда вийшла на другий тайм. Пресінгували всі 45 минут. І моментів було дуже багато для того, щоб уйти від пораження. Одного гола, моє мнення, не хватило для того, щоб внести інтригу. І моменти були, але не могли ніяк забити. Ще не йшла гра у Бруно, який забивний у них, але щось в цій грі у нього збився прицел. Та не було його з Динамо, от вони і виграли. Тут, бачите, тут момент, ну просто. Ну, молодой парень вийшов на заміну, хороша скорость у нього, правильне відкривання, а от концовочки, поставить точку. Янчак молодой, який затерзав просто там лівого защитника Полтави, Пердуту, по-моєму, да? І хто грав там в цій позиції, оказувався на цьому місці, він там любого обганяв. Ну, але досвід виграв, і команда, яка претендує на бронзу, команда, яка була третьою, все-таки йде далі.